Зараз розпаковую покупку з магазина мила Опт. Я заказувала гуарову камідь. Упакована вона в коробочку картонну, яка сама робна. Середині пакет. Саме камідь 200 грам, да, собі тільки на пробу. Це кульочки. Тут є видаткові. Апломенты, які дублірують мій заказ. Що це? І 4 кульочка. 150 грам. Можна переважити. Я, в принципі, завжди таким користуюсь. 51 грам. Все хорошо. Сам процес покупки для мене він трохи затягнувся. Я перший раз купляла і не знала, що після оплати на карточку Приватбанка потрібно підтверджувати замовлення. Пройшло тиждень, ще я чекала отримання товару, не отримала, потім тільки їм передзвонила, брала додатково чек, аби підтвердити факт своєї оплати. Це було довго і трохи був неприємний цей момент, але коли вже відправила на почту магазина Мила Опт цей чек, ну це був чисто, суто моя неуважність до магазину, я не маю ніяких претензій, то в той же день вони відправили, на наступний день я отримала. Мене тут все влаштовує в якості їхньої обробки, здається, досить таким серйозним рівень сервісу і уваги до клієнтів. Товар сухий, гарно упакований, все весь порошок сипучий, кульочки чисті. Наклейки для ідентифікації також зручно, щоб не плутатися в своєму домашньому господарстві. Сам якість товару вже попробую, і я думаю, що все мене влаштує. Дякую за роботу, рекомендую і гарову камідь, і магазин Мила Опт.